Наші вітання усім, хто цієї миті на хвилі телеканалу «Миколаїв». З Новим роком вас, дорогенькі, з Різдвом Христовим. Нехай у ці світлі святкові дні у ваших домівках запанує мир, радість, спокій, щастя. А ще у віконце постукають добрі гості. Завітали вони і до нашої студії. Оцієчі нема, пан господар дома. Пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки скатлювати, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати. Меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Та пустіть до хати погріти п'яти. Пустіть до хати колядувати. Ой, любі мої, з Різдвом Христовим вас вітаю. Колядувати дозволяю. Колядин, я у батька один. Мене батько послав, щоб я сала дістав, але сала не дістав, та й з лізниці упав. Ой, божечки, каляд, калядниця, гарна з медом поляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, п'ятака. Та є в мене гостинці, гарно калядуєте, а я хочу спитати, чи щедрувати ви так гарно можете? Прийшли щедрувати до вашої хати. Допоможем дівчат заміж віддати. Так, той Миланку до хати пусть,
простить, то й весілля справить багате. Наша Миланка, як чотири дуби, пустіть до хати, гуляти буде. Наша Миланка, як чотири дошки, пустіть до хати погуляти трошки, хату вам підмете, добра нанете. Тітонько, дайте мітлу. Та ось є, у мене мітла. Треба таку гарненько, на добро, о, на здоров'я. Добре, син молодець. От вам оці, ну ви ж подивіться, людоньки. Не встигла Миланка з Василем зайти до хати, як нам час і весілля вже справляти. Ой. Наша Гануся з Романом скоро поберуться. Ой, чуєте, дзвонять дзвоники вже. Прийшла. А тут циган ходить, нашу козу по Миколаєву водить. О, коза, ой, сіра. Ой, люди, є в мене сало, все є для кози. Бери, кізонько. Диви, не хочу. Ой, ваша ласка, дайте козі кусок ковбаски. Та ще й ковбаски, є ковбаска, та ще й в Миколаїві ось купили. Бери, кози. Не хочу. Нічого не хочу. Та дайте ще й уже сіна, щоб вона сіла. Ой, сіна тобі. Дайте вже і того сала, щоб вона встала. Вставай, кізонько, не лінись. І господарям цього дому поклонися. А хто козу нагодує, того вона й заночує. От молодці, прийшла коза до хати, нам щастя принесла. А нам час і людям добрим, на здоров'я, з Новим роком побажати. Тож пироги вилазьте всі з печі, будем пригощати. Yeah.
полем посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Будьте здорові! Будьте щасливі! З Різдвом Христовим! З Василем вас! З Миланкою! Ой, дай Боже! Слава нашим господарям! Слава нашим господарям, що так радо нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що так радо нас приймали, хлібом сіллю пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цей раз прибачайте, нам пора вже вирушати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на Веселинівці. Сьогодні у нас у гостях, і дуже хочу подякувати вам, дорогенькі, що сьогодні у Різдво Христове ви привітали нас, нашу студію, наших співробітників і глядачів телеканалу «Миколаїв» з прекрасним чудовим святом. Дякую вам за це і вітаю. Насправді, розкажіть, будь ласка, як створювалося це прекрасне дійство? Ну, я хочу сказати, що нам цей обряд і це дійство створити було дуже просто. Адже ми, наш народний хоровий колектив, створився ще в далекому 83-му році, засновником якого була Раїса Константинівна Чалінко. І ми прививали оце ж такі, учили пісні, репертуар поповнювали обрядами, адже наша Веселинова дуже співуче, від того і назва пішла. Ми такі веселі, співочі. І в репертуарі нашого хорового колективу багато щедрівок, колядок. І це в нас вже традиція щороку. Ми ходимо по наших організаціях, нас запрошують. Ми калядуємо. Спочатку калядуємо, як сьогодні десь ми поїхали до вас, а в нас там калядують. Ходять і дітки переодіті, і з козою, і з переодягненими персонажами. І ми ходимо по організації. Нас просто запрошують туди. Адже вони вже звикли щороку бачити нас, у таких, як ми є, переодягнених. Я в господині, наші учасниці такі, як є. І тому нам просто було це все. Сьогодні цього року це нова форма цього дійства. І десь ви вже його показували? Чи сьогодні, в принципі, в ефірі телеканалу «Миколаїв» відбулася прем'єра? Ніна Сергіївна, ви керівник, будь ласка, до вас. Ні, цей раз була прем'єра, ми ніде ще не показували, але фрагменти ми показуємо, колядуємо, ходимо, співаємо. Так. Чим цікавим ось останній період для колективу є? Чим живете, чи як розвиваєтеся? Ну, завдяки нашому організаційному комітету, так як ми його вже назвали, ми їздили до Києва, до міста Києва, показували нашу пісню, яку я привезла з семінару з Миколаєва, власне, від Стрілецької Галини Петрівни. Угу. Ось. Ми її демонстрували, ви її вже чули, це пісня «Ой, не осипайся, вишневий сад». Ось. Ми її там показували, співали, і настільки вона сподобалася, що нас запросили на фольк-мюзик в березні вже місяці. І Дмитро Коляденко, всі знають цього артиста, він буде її співати в більш такому сучасному варіанті. У нас є декілька фотографій, саме зараз я хочу попросити режисерів переглянути. І вас, шановні друзі, запрошую таку невеличку мандрівку, тому що це певний досвід. Давайте подивимося. Чи дома-дома, пане господаре, своєму дворку, саме володаре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що пан дома сидить собі, повне стола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Поясочка на поясі, калиточка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На його, талони, є, дітки, є, щедрий вечір, добрий вечір.
дочечо, стільки дочечо, стільки домашки, стільки синочки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Насправді, ось сьогодні, коли ви вже приїхали додому, коли вже емоції вляглися, які враження, Валентине Борисовичу? По-перше, я хочу подякувати вас, Нелі, що ви нас запросили в такий святковий день на вашу програму, привітати всіх зі святом і побажати всім миколаївцям всього найкращого і миру. Вражень дуже багато, я вам хочу сказати, тому що це ми вперше були в такому просторі, творчому. Це дебют для вас був, так? Так, такого це рівня. Був дебют. І, по-перше, нам сподобалась студія. Відношення людей, які там працюють до нас відносилися як до артистів, тому ми себе почували там спокійно, вільно. І виступили дуже прекрасно, сподобались. І вже, як було сказано, запросили знову у березні на цю передачу. А взагалі всі учасники хору дуже відповідально віднеслися і привезли звідти масу прекрасного, доброго такого настрою, новорічного настрою. Прекрасних вражень, так? Лідія Григорівна, ваші враження? Мої враження такі, мабуть, як і у всіх, але в мене була трошечки більша нагрузка, тому що я займалася організаційною роботою. Так, а я хочу сказати про те, що, в принципі, сьогодні ось колектив представляють працівники культури. І це не лише досвід виконавський, правда, був там на сцені київської студії, а це ще і досвід як фахівців. На що ви звертали увагу? Ну, на що ж ми там звертали увагу? Нам було цікаво порівняти свій колектив із тими колективами, які теж записувалися в той день в студії Першого національного. Ми звертали увагу дуже на те, щоб ми виглядали. Гідно, так? Да, щоб у нас була гарна сама картинка, костюми, обличчя, поведінка наша. Яке завдання ставилося організаторами? Організаторами ставилось завдання зняти новорічний вогник. Так. Тому ми, крім того, що ми записували свою пісню, ми ще були учасниками цього вогника, тобто сиділи за столиками і як запрошені на цей вогник. Це було всім дуже цікаво і всі з таким враженням, хоч ми і там записувалися часа два, мабуть, але враження було дуже гарне. А ще всім сподобалось те, що ми мали можливість просто погуляти по Києву. Так, столиця. Можна я ще додати з цього приводу? Ви знаєте, коли попали туди на студію, я як інструменталіст, я зразу звернув увагу на оснащення, яке там є. Ну, по-перше, це світло там, дуже шикарне світло. По-друге, там звук. Ми стояли, будемо так казати, в різних точках, але ми все прекрасно чули. Я, наприклад, чув, що співає сопрано, що грають хлопці-інструменталісти. І інші учасники хору. Дуже гарний сам задник оформлений. Інтер'єр, так? Інтер'єрне оформлення. Тому ми вирішили, що, звичайно, це перше національне, то там все по вищому класу. Перший досвід професійної телевізійної роботи, по суті справи. Ніна Сергіївна, наступного разу з чим ви їдете? Наступного разу це буде в березні, ми їдемо з піснею «Ой, не осипайся, вишневий сад». Так. Нас запросила Оксана Пекун, і нам це було дуже приємно, тому що це дуже здорово, що ми тут все-таки їдемо. Це говорить про те, що ми вже якийсь маємо рівень, якийсь досвід певний, тому... Це буде спільне виконання? Да, я так думаю, що ми будемо перші виконувати, а потім хтось буде її переспівати. Сказала Оксана, я переб'ю вас, Антон Борисович, Оксана Пекун, що однозначно цю пісню, адже я сама хочу її заспівати. Ви такі, нам так сподобалися, що тільки я буду її співати.
А ця пісня у нас не випадково в репертуарі, теж тому, що ми не тільки ходимо, колядуємо, щедруємо, ми ще й співаємо на обрядах весільних. Наш хоровий колектив в супроводі там працівників РАКСу, а ми співаємо українські народні обрядові пісні. І це дуже подобається нашим веселинівцям, веселинівським жителям району. І ще ми їздимо з такими обрядами, як на страусину ферму у нас таке є. Теж нас за традиції ваші. Традиції наші такі вже корінівші, щоб ми і на фотографіях ось мали з Богу побачити, як ми там проводимо проводи зими, зустрічі весни. І це всім теж подобається. Наші глядачі, я хочу сказати, що прекрасно, насправді, що методисти обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи настільки підтримали вас, що пісня зазвучала у вашому виконанні і була обрана вже на, бачите, такому рівні. Галина Петрівна Стрілецька, вам респект і подяка, тому що організація цього заходу, в принципі, наших зйомок, ми дуже дякуємо саме вам за це. І я так думаю, що нехай Київ чує Миколаївщину і знає, що в нас співочий край, тому що закидають, що не вміють на півдні співати, вміють ще й як. Ви знаєте, сьогодні прекрасне свято, сьогодні Різдво. Як правило, ми віримо у ці свята в дива. Ми дорослі, але десь в душі ми все одно діти. Які ваші сподівання на Новий рік? Які ваші побажання? Тому що ми жінки. Це наше, знаєте, таке духовне, і кажуть, що мрії здійснюються. Чоловіки сьогодні виконують іншу, але дуже почесну роль у цьому суспільстві. Давайте ми промовимо і будемо сподіватися, що наші побажання обов'язково здійсняться. Будь ласка. Я б хотіла побажати і своїй сім'ї, і всім нашим українцям, нашим односельчанам, всім рідним, близьким добра, миру, злагоди, як в їхніх сім'ях, так і в нашій державі. Щоб Новий рік і Різдво Христове принесло тільки свято до їхніх душ. Будь ласка, ви. Я теж хочу привітати всіх українців з наступаючим Різдвом Христовим і побажати. Я підтримую Лідію Григорівну, хочу побажати добра, миру, злагоди, добробутку. І щоб все добре, світле, радісне завітало в ваші домівки. З Різдвом Христовим! А я перш за все миру, адже в мене два сини. І зараз в нашій країні така складна обстановка. І нам, працівникам культури, часто кажуть, що ви там, навіщо проводите веселі такі свята, цей, коли в країні такий безлад. Але ми в душі такі, ми не можемо, це наша робота, це наша професія, ми цим живемо. Тому ми з натхненням, наші учасники хорового колективу з таким великим задоволенням ходять на репетиції, хочуть кудись їхати. Ось ми їдемо зараз до вас, а нас вже по дорозі запросили Анатолія Ілліча, 50-річчя Народного Прибузького хору. І в нас говорять і Ніна Сергіївна, випускниця, і започатківець хору Раїса Константинівна теж училась Анатолія Ілліча. І нас вже запросують на 16 січня, щоб ми там обов'язково прибули і виступили, бо наш колектив знають всі добре. Тому всім здоров'я, натхнення і творчих успіхів. З Різдвом Христовим. Чоловіче слово. А я хочу побажати, щоб у наших буднях побільше люди знаходили веселих нот. І співаємо, адже коли ми співаємо, ми перемагаємо. Безумовно, бо ми тим і живемо. Українці – це співочий народ. І саме через пісню ми і сумуємо, і радіємо, і життя триває. Я хочу побажати вам, щоб дійсно залунала пісня, нехай це буде другий досвід, нехай це буде пісня така, що, знаєте, затремтить душа у киян і у всіх гостей студії. Приїжджайте обов'язково, співайте тут, і нехай про нас знають, про нас чують, нехай буде новий творчий досвід, нехай колектив розвивається, нехай пісня лунає з Різдвом Христовим, і нехай Божі сили бережуть всіх нас, бо сьогодні це дуже важливо. Завжди це важливо, сьогодні особливо. Дуже дякую вам. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Я дуже хочу, щоб у кожного селю сьогодні завітало свято. Сьогодні, щоб ви відчули присутність вищої сили. Нехай вона вам надасть натхнення, любові, добра і захисту. До зустрічі в ефірі!